І наостанок цієї ефірної години про смачне. На Хмельниччині ресторатори відроджують старовинні рецепти подільської кухні та розробляють маршрути гастротурів. Отже, якими стравами славиться область і чим ще там готові здивувати? Про це далі. Ще ковбаску візьмемо, хлібчик. Зараз за ковбасою вернемося, про нас летить. На форум «Гастрономічна історія Поділля» від родинних рецептів та нотаток до архівних документів зібрались ресторатори, архівісти та науковці. Попри війну говорили про плани на майбутнє. Ми бачимо свою місію, якою вже йдемо досить довго, це відродження і популяризація України і української гастрономії. І ми поєднуємо гастрономію з частиною історії нашої, тому що не знаючи історію, ми не будемо мати майбутнє. Архівісти знайшли верет давніх рецептів подільської кухні – сторічної давнини і за часів Голодомору. Це так званий бараболяний сир, який, не знаючи, всі господині на Поділлі вміють варити. Це процес квашенини, яблук, капусти, огірків. Тобто цікаві рецепти, які дають змогу об'єднати наших українців. У цьому закладі української кухні готують автентичні страви Поділля. Борщ із маринованого буряка з сушеними грушками, гарбузові та рибні смаколики. Старовинні рецепти вишукують по всій області. Подільська начинка готується з картопляного хліба. Це ікряник, готується з ікря коропа по латичівському рецепту. Це білий борщ, знайшли рецепт в селі Маліївці. Ресторатори та кухарі від початку Великої війни готують страви для поранених бійців і допомагають армійцям. Артем Блаута – учасник благодійних воєнних мішленів, які вже відбулися у Парижі та шести містах України. Там відбувається аукціон, шефи подають свої страви і всі ці гроші передаються на потребу військових. Ми одразу оголошуємо, для кого ми це робимо, для якого чи це підрозділу, чи для якої це частина робиться. І вже готують до друку збірку 100 рецептів старовинної подільської кухні, а ще розробляють освітні та туристичні програми. Програми освітні в туризмі та в історії вивчення, в готельно-ресторанному бізнесі поповняться новими предметами, новими лекціями, новими відкриттями. І надіємося на те, що буде ще й поповнюватися маршрути, гастромаршрути в нашій Хмельницькій області по туризму. І це важливо, адже досліджувати, берегти та розвивати своє, рідне і автентичне – ще один крок до відродження та перемоги України. Діана Левченко, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.